Вони годували цивільних і військових під час облоги міста, облаштовували укріплення, допомагали технікою, забезпечували ліками і зв'язком чернігівців. Під обстрілами вивозили з міста людей, йшли до війська і тероборони захищати країну. Підприємців міста напередодні професійного свята привітав міський голова Владислава Трошенко. Він подякував кожному в залі і тим, кого не було на зібранні, за той внесок, який сукупно допоміг ЗСУ відстояти Чернігів місто-герой. Я зібрав з нагоди свята вашого, зібрав в першу чергу і подякувати, і сказати, що якщо ми будемо разом, то для майбутнього міста Чернігова буде все набагато краще. Треба вірити в це майбутнє і тихенько собі, не для пафоса, не для там якихось речей, скажімо, медійних, публічних, будь патріотом нашого міста. Справжніми патріотами проявили себе під час активної фази війни у лютому-березні чернігівські підприємці. Виклики приймаємо, як завжди, але такого виклику, як сьогодні, ми до нього не готувалися і, звичайно, не мали можливості навіть його попередити якось, тому що це було все. Ну, ось так, воно прийшло, то й прийшло. Стали, зібралися і розуміли, що наш продукт, він необхідний саме тут, саме сьогодні і саме тим людям, які в місті, які разом переживали ті важкі часи. Наш колектив – це безумовно молодці. Вони зробили героїчний вклад в оборону нашого міста. Ми годували близько 20 тисяч військовослужбовців та цивільного населення, робили продовольчі набори. Я думаю, ви нас знаєте вже по нашому фонду «Іскра добра». Ми і надалі продовжуємо допомагати, будуємо, розрібаємо завали. Економіка країни і міста, зокрема, переживає скрутні часи. Чимало підприємств розбомбив ворог. Зупинилися промислові виробництва, будівельна галузь, сфера обслуговування, скоротилися робочі місця. Завдання, яке сьогодні стоїть перед українцями – створити умови для відродження бізнесу в кожному регіоні. Я переконаний в тому, що так як Україна комфортніша в порівнянні з іншими регіонами, так само ми повинні зробити все для того, щоб Чернігів став комфортніший в порівнянні з іншими областями. Головним чинником для цього Владислава Трошенко вважає чернігівський патріотизм – любов до міста, які треба виховувати змалечку, не чекаючи від держави відповідних програм і підручників. Саме освіта може стати об'єднавчим фактором для бізнесу. Міський голова каже, стосунки між підприємцями можуть бути різними. Виховання дітей об'єднує. В будь-якій війні супротив ефективний для України там, де є переконані і патріотично налаштовані українці. Для того, щоб люди були проукраїнсько налаштовані, для чого, відповідно, треба створити більш-менш рівні умови, для того, щоб не тільки на Західній Україні можна було і працювати там, і жити, але і на тих, в тих областях, які постраждали від агресії. Тож, на переконання Владислава Трошенка, після закінчення війни місту треба забезпечити потужне представництво у Верховній Раді України для того, щоб більш ефективно відстоювати політику вирівнювання між регіонами. Я переконаний, що Чернігів і більш промислово розвинені регіони, такі як Харків, Запоріжжя, потім вже Миколаїв, потім вже Чернігів, треба однозначно на державному рівні підтримати, стабілізувати економіку і в найкоротший термін вирівняти ситуацію. Якщо ця територія не цікава для бізнесу, тут не буде майбутнього, очевидно, не буде зацікавлених людей і очевидно, що це послабить Україну. На часі також створення міської бізнес-асоціації, каже Владислава Трошенко, яка без політики об'єднала всіх підприємців Чернігова для вирішення важливих питань як на рівні міста, так і країни в цілому. Відстоювала б інтереси підприємців, захищала їх і лобіювала важливі для бізнесу питання.